Сьогодні у програмі «Факт» – наслідки аномальних злив, коли прочистять Ливнівку на вулиці Декабристів. Хто може стати новим керівником обласного художнього музею? Нові тролейбуси на зміну старим. Як розвиватиметься електротранспорт? Творці майбутнього. Де відпочивають чернігівські діти? Ремонт доріг, оновлення тротуарів, облаштування і озеленення вулиць – ці та багато інших питань порушували на ранковій розширеній нараді. Мер детально зупинився на якості ремонтних робіт та терміни їх виконання. Так, ремонт Алеї Героїв попросив завершити до 1 вересня. Приділив увагу прибиранню територій, розглянув фото занедбаних дільниць, встановив відповідальних. Найбільш резонансним стало обговорення наслідків підтоплення житлових будинків по вулиці Декабристів. Мешканці вулиці завітали на нараду з проханням прочистити зливову каналізацію. Будь ласка, прийміть якісь міри для того, щоб це усунути, бо робити ремонти зараз у будинках нам немає можливості, бо 10 хвилин дощу знову нам робить ту ж саму шкоду, що й була раніше. Каналізацію почистять до кінця серпня, пообіцяв міський голова. Ми почистимо до кінця серпня. А далі все, що стосується ремонтних робіт, як дуже швидко цей рік, а як в нормальній ситуації, це робота на 2 роки. Планувалося, що прочистку зроблять до 15 серпня, але через тендерну процедуру роботи призупинили. Начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц так прокоментував ситуацію. Це є комплексне питання, і його за один день вирішити неможливо. Питання водовідведення – це є одне з болючих питань взагалі міста, і яке треба вирішувати було, починати от з того моменту, як почалась масова багатоповерхова забудова в Чернігові, да, це 80-ті роки минулого століття. І тоді ж треба було займатися організацією водовідведення. За один день, за один рік цю проблему вирішити неможливо. Повний обсяг робіт з будівництва всього, що можна зробити по вулиці Декабристів, накопичувального озера, нової ливнівки, заміни або прокладання додаткових труб під проспектом Миру та іншого, за попередніми даними, може коштувати до 50 мільйонів гривень. Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Чернігівської міської ради Григорій Годун запевнив, що всі належні документи про шкоду, завдану аномальною зливою 30 червня, вже зібрані і своєчасно направлені до Державної служби з надзвичайних ситуацій. Как только будет данная информация, подтверждают они региональный уровень или нет, мы сразу же готовим письмо с Кабинета министра Украины. Владислава Трошенко дав доручення підготувати проект звернення міської ради до Кабміну з проханням підтримати виділення коштів. Міський голова впевнений, що депутати міськради на сесії одностайно проголосують за це. Рефреном на всіх нарадах лунає питання сплати податків у місті. Щодо європейських країн, я впевнений, що такого бардаку і вакханалії в сплаті податків, як в Україні, більше ні в якій країні немає. І ми не спроможні сьогодні в існуючому правовому полі ефективно справлятися з цією проблематикою. І це все зворотня сторона усіх всіх ура-патріотизму і всього іншого. Тому що держава – це не тільки вишиванка, це ще й податки. І цим треба глибинно, серйозно займатися. Очільник міста звернув увагу і на проблематику аварійних люків, старих дитячих майданчиків, приміщень, котелень тощо, які потребують негайного відновлення, і дав відповідні розпорядження. Обласний художній музей імені Григорія Галагана може очолити екс-керівник управління культури та туризму Чернігівської міської ради Юрій Ткач. Його кандидатуру ухвалила комісія з проведення конкурсного добору. Під час презентації Юрій Ткач розповів про плани долучення музею до онлайн-платформи Google Art Project, залучення більшої кількості відвідувачів та запровадження сучасних інноваційних підходів до музейної справи. Але спочатку його як директора має затвердити сесія обласної ради.
Крематорій у Чернігові буде, але не для людей, а лише для медичних відходів. На виконкомі підтримали рішення про виділення коштів на його придбання і розміщення на території пункту для тимчасового утримання тварин. Придбання утилізатора крематорія для утилізації біологічних відходів 500 тисяч на 2018 рік. Буде в комплексі вирішуватися питання, які стосуються не тільки пологового будинку, а й всіх інших лікувальних закладів, бо там також роблять операції, і в першу чергу це стосується пункту перетримки тварин, тобто там також робляться операції. Також виділили додатково 350 тисяч на реконструкцію парку на Алеї Героїв, по 500 тисяч на капітальний ремонт пішохідних переходів на Героїв Чорнобиля та на Шерстянку. Нову техніку для комунальних підприємств Чернігова теж купуватимуть. Збільшення на 23 мільйони 194 тисячі на КТП, на придбання сміттєвозів і придбання 5 одиниць тракторів МТЗ «Грейфірний погрузчик». Члени виконавчого комітету одноголосно підтримали програму розвитку електричного транспорту Чернігова на найближчі 4 роки. Тролейбусам дали зелене світло, але за умови наявності фінансових ресурсів. Надання пріоритету міському електротранспорту в транспортній системі міста є одним з головних принципів сталого розвитку території. Ефективне функціонування електротранспорту має не тільки економічне та екологічне, але й велике соціальне значення, оскільки від його роботи залежить рівень задоволення щоденних потреб у перевезеннях широких верств населення. Наші побажання не підкріплені грошима, коротше кажучи. Правильно я висловився? Да. От ми хотіли б і тут, і так, і все, ми все б хотіли. Значить, за наявності коштів ми будемо тоді знаходитися в рамках прийнятої програми і не будемо витрачати на все час. Будуть кошти, будемо працювати. Не буде, значить, в рамках можливості. Щодо транспорту та іншого майна, яке знаходиться на балансі комунальних підприємств міста та міської ради, розглянули низку проєктів рішень. Підтримали списання окремих раритетів, які були у Чернігівводоканалу. Причому, наприклад, історія придбання російського вазу виявилася просто неймовірною. Немає його номеру реєстраційного. Ну, мається на увазі не державного номеру, а цей номер, який кузова. Він безномерний. То його продати неможливо. Як ви його купляли? Я не знаю. А як ви його реєструвалися? Він з 95-го року, я не можу зараз відповісти на це питання. Їздив по місту та їздив. Міський голова запропонував якимось чином упорядкувати процедуру списання подібного металобрухту, аби у мешканців Чернігова не виникало жодного сумніву щодо законності цієї процедури. Декілька тисяч гривень, ну теоретично, з цього металобрухту можна заробити. А чому ми досі не можемо розробити процедуру, яка буде всім зрозуміла? Продумайте цю процедуру, яка зніме суспільну зацікавленість там, чи ну, взагалі з нас знімуть якісь там підозри, куди потім дівається це все списане обладнання, а його буде сотні позицій щорічно, сотні по всіх підприємствах. Будь ласка, розробіть процедуру. Це таке, ну, прохання до вас, не доручення, прохання. Термін вам до кінця серпня, десь, Тетяна Лідіна, зафіксуйте це, ну, от, щоб це була зрозуміла процедура. Якщо це металобрухт, окей, якщо це інший якийсь спосіб, якісь там свалку таку, ну, бараховку таку зорганізувати, можливо, що там якийсь термін, 3 місяці воно лежить на цій бараховці, публічно ми зобов'язали, що все, що списано, воно в інтернеті його там характеристики, якісь там дані необхідні, ми висвітлюємо, даємо доступ людям цікавитися цією позицією. І фіксація, електронна фіксація. Тобто зробити електронні торги. Крім цього, на виконкомі озвучили питання щодо необхідності придбання мікроавтобусу. Це вирішить проблему перевезення людей під час масових заходів та зустрічей. Він має бути без зайвих наворотів, наголосив мер. Зустріч якихось делегацій, які, там, умовно кажучи, є цільові відрядження, часто їздять на наше підприємство, там, іноземці, колеги, можливо, з інших міст. Далі, перевезення груп журналістів в разі потреби. Далі, якщо навіть взяти, ну, такий аспект, от зустріч
елементарно, зустріч міського голови з виборцями, з чернігівцями. От. Ну реально, що це відбувається? Це їде 5 службових машин в одну точку. Або більше, бо там присутні всі фахівці. Тут встановлювався якби, регламент на ці пересування, загрузилися всі, бус поїхали, вийшли. Тобто, питань таких безліч. Також підтримали звіт про виконання міського бюджету за перше півріччя. Як наголосила Олена Лисенко, з доходами та видатками у міста усе в нормі. Перевиконання наше склало 52,8 мільйонів гривень. Детальніше про фінанси та принципові рішення виконкому та міського голови щодо будівництва у Чернігові у наступних випусках програми «Факт». Аграрії Чернігівщини зібрали вже більше половини ранніх зернових та зернобобових на площі понад 160 тисяч гектарів. Намолочено 660 тисяч тонн зерна, причому найбільше зібрали у Бахмацькому, Ічнянському, Козелецькому та Прилуцькому районах. Рівень урожайності перевищує 41 центнер з гектара, що відповідає минулорічному показнику, повідомляє Департамент агропромислового розвитку, екології та природних ресурсів Чернігівської ОДА. У Чернігові продовжується ремонт доріг, тротуарів та міждворових проїздів. Наразі закінчуються роботи на в'їзді у місто з боку Катерининської церкви. Начальник управління ЖКГ Ярослав Куц розповів, що вже встигли зробити та коли транспорт та чернігівці зможуть вільно пересуватися оновленою дорогою та тротуарами. Капітальний ремонт робиться. На цьому тижні закінчуємо асфальтове покриття, починаємо встановлювати бар'єрне огородження, починаємо встановлювати пішохідне огородження. Десь через тиждень, 10 днів, в залежності від температури, будемо наносити розмітку на в'їзді. Тобто плануємо до 1 вересня закінчити роботи з капітального ремонту в'їзда по проспекту Миру. Міський голова Владислава Трошенко на ранковій нараді 9 серпня порушив питання з приводу вулиці Рокосовського, яка вже давно ремонтується, та попросив пришвидшити процес. Прохання Рокосовського закінчити якомога швидше. Є зауваження від людей, люди терплять вже ці, зайвих там місяця півтора точно. От, знову таки, людям важко пояснювати, що це процедура, що це відсутність цегли. У свою чергу, начальник управління ЖКГ запевнив, що роботи по вулиці Рокосовського будуть завершені до 15 вересня. Наразі там йде облаштування тротуарів та розподільчої смуги. Що стосується розподільчої смуги, там трохи складніша ситуація. Там було внесено зміни в проєкт, тому там робиться полив, проєктом передбачено поливи, відповідно, влаштування газона. Ремонт дороги по вулиці Савчука теж триває. З понеділка розпочнуть асфальтувати. Ми вже спілкувалися з проєктантами, спілкувалися з ймовірним підрядником, який буде асфальтувати. Сьогодні підрядник, який виконує аварійні роботи, виконує там остаточні роботи по щебенінню, пісок і так далі. Містяни кажуть, що на сьогоднішній день вони задоволені станом доріг та тротуарів, які ремонтуються. Це мені подобається. То, что делает сейчас Трощенко, город наш, он облагораживает, это нравится мне. Я считаю, что это очень хорошо. Вот, я довольна. Очень хорошо делает, старается. Дороги красивые, тротуары красивые. Да, делайте, все красиво. Будет же хорошо и для людей, и для гостей города. Город цвітет. На сьогоднішній день продовжується ремонт тротуарів вздовж вулиці Мстиславська та Полуботка. Там кладуть бруківку. Що робити з квитанціями за вивіз сміття в Чернігові? Кому платити – ЖЕКу, ОСББ чи комунальному підприємству АТП-2528? Такі питання турбують мешканців міста після отримання окремих квитанцій за вивезення сміття. Вони стали одним із головних на ранковій нараді в міськраді. Представники ОСББ напряму запитували очільника міста. Мешканці запитують, яку, чи нам оплачувати квитанцію АТП-2528? Чи ми внески робимо на утримання води по вивозу сміття? Раніше платіжки, всі гроші сплачувалися однією платіжкою, і там були всі там 15-16 послуг, в тому числі вивоз сміття.
Оскільки накопичувалися борги, які вже там два і більше місяців, і підприємство фактично воно не могло вже працювати в такому режимі далі. Ми виокремили. Нагадаємо, що виконавчий комітет Чернігівської міської ради у відповідності до нового закону України про житлово-комунальні послуги прийняв рішення про виведення із загального тарифу на послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій такої складової, як тариф на вивезення і знешкодження сміття. Таким чином, від червня цього року мешканці багатоквартирних будинків Чернігова мають сплачувати послугу з вивезення та знешкодження сміття за окремою квитанцією АТП 2528. Ситуацію прояснив і начальник цього комунального підприємства. Що люди не розуміють, що вони ЖЕКи виставили таку суму за квартплату, як і раніше. Але ще і АТП 2528 виставило 1084 на чоловіка. І у людей питання, тобто кому платити. Але ще раз хочу сказати, ні ЖЕКу, ні який більш другі обслуговуючі організації, люди не платять за вивіз сміття. Всі обслуговуючі організації вивели це з свого тарифу. Зараз напряму АТП 2528 мешканець. Все. Із червня відбулося підвищення плати за обслуговування будинків. Тому в квитанціях, отриманих в липні, ніхто з чернігівців зменшення суми не побачив. Творці майбутнього. Дитячий табір з такою назвою зібрав під Черніговом дівчат та хлопців з різних куточків України. Тут приділяють увагу як відпочинку, так і вихованню молоді. Але головна мета – реабілітація дітей. Діти у нас є бійці в АТО і діти з сірої зони, як кажуть, або з лінії розмежування. Діти, які в свій спосіб переживають війну. Одні її пережили через переживання і страхи за тата, який в зоні АТО, а інші пережили за страхи тих військових дій, які на їхній землі. Більшість з них втратили свою хату. Мені здається, головне завдання табору – це дати їм любов. Відчуття, що вони потрібні. І вони потрібні не просто тут і зараз, те, що вони майбутнє нашої країни. І від них дуже багато чого залежить. І ми враховуємо їхню думку. Нам хочеться чути їхню думку і разом міняти все. Сьогодні у таборі 110 дітей. Усі вони поділені на роді. У кожному є свої виховники. Це вони займаються з хлопцями та дівчатами, організовують їх дозвілля. Щодня у таборі відбуваються різноманітні цікаві події та зустрічі. Старші діти, наприклад, вивчають державотворення. Ми маємо показати, допомогти, може розібратися, дати можливість зрозуміти, що і як, і до чого, як функціонує держава, що треба змінювати, що якраз іде так само, як має бути. Тому цілий наш табір, він для того і є, щоб кожен міг зрозуміти, як функціонує держава, як покращити, як допомогти. І тому ми і назвали наш табір «Творці майбутнього». Діти їздять на екскурсії до різних населених пунктів Чернігівщини. Для них проводять квести, вони співають, танцюють, говорять про серйозні речі. І все це роблять спільно. Наприклад, разом малюють ось цю картину, якою вони бачать Україну. Цю картину створили діти за один
за один момент. Було розстелене полотно і просто проголошено: намалюйте все, що для вас є наша Україна і як ви її представляєте. Ця нестандартна така інсталяція нам також розповідає про дітей, чим вони живуть, як вони це бачать. З учасниками табору працюють різні фахівці. Основна мета – це зібрати цих дітей хоча б на 2 тижні і дати їм можливість забути про війну, про ці страхи, розслабитися. Ну і, звичайно, паралельно працюють наші педагоги, психологи, кінезотерапевти, тобто всі на те, щоб витягнути цих дітей з посттравматичного синдрому. Ось цей пес на прізвисько Рікі – улюбленець і дорослих, і дітей. Але він теж тут працює, займається реабілітацією тих, хто цього потребує. Собака, коли дивиться на людину, людина на собаку або торкається людина собаку, це наукове дослідження дані, у них вироблюється гормон задоволення у обох. І у собаки, і у людини гормон окситоцин. Ви можете спробувати на собі. І цей гормон, він відповідає за такі, за всі ці позитивні стани. Тому це фізіологічно працює. Чимало виховників у таборі – це люди, яких теж торкнулась війна. Тому вони, як ніхто інший, розуміють проблеми та потреби цих дітей.